Іврин запрошується наступна пара спортсменів. Бачкова Ванес, Республіка Вірменія, Лукаш Дігула, Польща. Вагова категорія 63 кілограми. Ще один. І один, і зустріч.
далі, і далі, далі. І далі, і далі. Так, багато виймає. І Франца всі справи були. Бачка, як то життє. Ні, ти ще з них, по що ще з них діє. Так, багато. Але що там зараз? Є куди стати? Поза
А в цьому поєдинку одного гостя рішенням суддів переможе до двох спортсмен червоного кута Аня Бачкова Германія. Вітайте! Thank you.
Ori ca vede tu! Forță pe tu! Thank you.
відпочиває представник Польщі Матеуш Вольфінг. Thank you.
поєдинку одного з рішенням суддів перемогу спортсмен червоного команду спорту. Кожне, вітай! Thank you.
Давайте попробуем.
Odejście, pomówienie, od razu. I ten, trzymaj ten do końca. Dawaj, Kurko! Thank you.
Alexandre Michalla. Синьовому гімну відпочиває представник України Ярослава Калушко. Спортсмен тренується під керівництвом Тараса Степанюка. Thank you.
África. Zdjęcie? Tak. Kurde, ale nie wiem, czy w tym najlepszym momencie akurat jak się odwróciłeś, to zrobiłem. Чим гербіць ксяш, хаде не дарма?
Nerviska picture. Oh, shit.
Кобилевич, Андрій Вавишин, Ілля Вінтоня, Пекарі, Віталій Васичняк. Pierwszym wygrał. Ale punkt odjęty. Buena casa.
Thank you.
Minuta, dawaj ona! Dawaj! Zaznaczaj! Dawaj, zaznaczaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Zaznaczaj końcówkę! Dawaj, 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 dawaj! Шукай, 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 не стоять.
Thank you.
pokój i wychłonę. Przygonię. Доброго доброго
nie pogadzi. Tomas, nie wiem, ale to chyba jadę. Proszę przejazd do obecnego znacznie odrania i prezesowi będziemy grać. Na służbę zmiany prezesu w Sujoku. Czy Państwo na Madena Kwiatów, za człowiek? Tradycyjno Kwiatów, dokładnie nie mogę głosu na prezesowo, że pan radnik dalszy kierunkowy pozytywną władzę. I to było. Chcemy ludzi z grupy, którzy zbierni. Pan radnik. Jak się to zrobić, ukraińską samochodem? Proszę o
nasıl soyuşturucu var? Nasıl değil? Ha, Ciceri zarfı. Yede bitti. Aha, evet. Bu arada zarfı da var mı? Ben ne yaptım? Stop! Stop! Stop!
Ага,
Вынесут! Вперед! Опа! Опа! Опа!
Так. А ну. Вони. А ну. А ви не помирає.
комфорті. Формула Фрилінгс 1,5 міняється через 2, так, тренера? І це я не бачив зустріча спарингова. Ваша сила, и наша.
diyor. Thank you.
Thank you.
Я? Я тут забрали, я не прям. Сьогодні вже не готовий.